У надвірні проходить спартакіада серед учнів закладів загальної середньої освіти. Захід відбувається за підтримки депутатського корпусу та міського голови, які допомагають розвивати спортивний стиль життя молоді. Перший етап спартакіади, а саме з баскетболу, розпочали команди хлопців Перещенського, Лісно-Терновицького, Лоївського, Назавизівського ліцеїв та ліцею номер 4. Міський голова Зіновій Андрійович привітав учасників змагань та закликав присвятити наступні перемоги для героїв на фронті. Вітаючи вас цим змаганням, хочемо, щоб ми ваші повсякденні перемоги присвятили героям України, які боронять Україну, які це роблять для того, щоб ворог, який тимчасово зазіхнув на нашу територію, був переможений. Дякую вам за змагання і слава Україні. Василь Завадський розповів про деталі події, зауважив, що в кінці всіх змагань будуть підбиватись результати з усіх видів спорту та попросив учнів грати чесно, адже призерів буде нагороджено цінними подарунками. Також висловив подяку всім, хто доклав зусиль в реалізації спартакіади. Сьогодні спартакіада для вас розпочинається баскетболом, тому я закликаю всіх гідно змагатися, тому що на вас чекають цінні подарунки, статуетки, медалі за призові місця, ну і за перше місце баскетбольний м'яч. Як уже було сказано, спартакіада буде проводитися з декількох видів, тому я закликаю вчителів і вас брати активну участь у всіх видах, тому що за підсумками спартакіади буде нагородження за підсумками всіх видів спартакіади. Тому кожний раз ви боріться за місце, незалежно чи то призове, так, щоб воно було найвище. Тому що місця будуть додаватися і в кінцевому результаті буде виводитися загальнокомандне місце. Ну і, звичайно, хочу подякувати Зіновію Мирославовичу, міському голові, за присутність на наших всіх спортивних закладах, заходах. Дякую депутатському корпусу, завдяки їхній підтримці ми маємо можливість проводити такі змагання, маємо можливість нагороджувати вас на цих змаганнях, ну і, звичайно, розвивати спорт у нашій громаді. Продовжили змагання з баскетболу команди дівчат ліцею номер 1 імені Чорновола, ліцею номер 2, ліцею номер 3, Гвіздського, Молотківського, Краснянського, Перещенського та Назавизівського ліцеїв, учасниць яких привітала і побажала успіху начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк. Що ми маємо можливість бути тут зараз з вами, тільки завдячуючи нашим воїнам, які зараз на передовій, і Господу Богу. Дякуємо Богу за кожний день і за кожну мить. Нехай переможете сильніше. Успіхів вам!